не рушником, дороветканим, з благословенням святим, а поховальною свиткою долю дали мені ви. Час іде повз без калатання, ставить підкови на снах. Люд без вінця і без сватання голод гвалтує в хатах. Голод весілля виходиться в шлюбних постелях. Мерці, з хлібом життя не відродиться, зерня немає в руці, тільки в малі заворожені нібито сповіддю чуть. Доні мої, на народженні все нам колисковано.